Подружня пара Віталій та Маріанна розпочали свою подорож 12 вересня 2015 року. Мандрівники вирішили об'їхати весь світ на своєму жовто-блакитному автомобілі «Соняшник». На сьогодні два з трьох етапів завершені. Українці вже відвідали Європу та Америку, а через два тижні вирушать до Азії. У своїх мандрівках Віталій та Маріанна не тільки знайомляться зі світом, а й дізнаються про українські діаспори та їхнє життя поза межами рідної батьківщини. Украинцы Южной Америки отличаются от украинцев Европы очень сильно. Там очень крупные, очень большие диаспоры. Это украинцы, которые уехали в начале прошлого века. Некоторые уехали вот перед началом Голодомора. И они сохранили вот эту украинскую аутентичность. И в некотором смысле они, наверное, даже немного больше украинцы, чем мы, потому что у них не было вот этих 70 лет Советского Союза. И они сохранились именно вот свою аутентичность начала века. Історію незвичайних мандрівників ви незабаром побачите в програмі «Культурне меню» на 9-му каналі.